У своїх роликах ми часто розвінчуємо міфи, які нам пропагує РФ. Але чи знали ви, що ще з початку нашої незалежності ми стали своєрідним полем випробовування для російської дези? Отож, давайте дізнаємось, як нас водили за носа протягом 30 років. Стирати свідомість українців, як я вже згадав, Росія намагалася ще з початку нашої незалежності. Розберімо відомий фейк про нацизм та три сорти українців, який бере свій початок з 2004 року, відомого як помаранчевого. Росія в той час сильно активізувалася, оскільки зрозуміла, що український народ націлений обирати того, хто планує спрямувати країну на захід. Розумівши втрату контролю і можливостей, Кремль споряджає в Україну свою бойову четвірку політтехнологів – Ігоря Шувалова, Марата Гельмана, Тимофія Сергєєва та Гліба Павловського. Саме ці персони свого часу починали будувати успішну кар'єру Путіна. Їх головне завдання в Україні – допомогти здобути перемогу Віктору Януковичу. Перше, на що націлились росіяни – українські ЗМІ. Там використовували здебільшого вже перевірений спосіб цензури – темники. Інструкція для ЗМІ, яка має на меті змінити редакційну політику і вплинути на думку аудиторії щодо подій в країні. Насправді, темники в Україні використовували і раніше, але тоді вони обслуговували інтереси тодішнього президента Леоніда Кучми та його адміністрації, яку в ті часи очолював славнозвісний Віктор Медведчук. Він, до речі, коригував та слідкував за політтехнологами, аби віддавати звітність, самі знаєте кому. Отож, що прописувалось в темниках? До будь-якої заяви чи інформаційного приводу, пов'язаного з Майданом, був коментар – прохання ігнорувати. Натомість на більшості каналах виходили пропагандистські програми. І з кожним днем риторика перетворюється на антиєвропейську. Банкова, в свою чергу, тиснула на медіа-менеджерів, щоб вони пришвидшували позитивний образ Януковича. Другим полем став інтернет. Політтехнологи запускають провокаційні сайти на українських і російських доменах, щоб штампувати відверті фейки про курс на європейський напрямок. Ідея була успішною, оскільки люди ще не вміли розрізняти фейки, а до фальшивих новин долучалися провладні українські ЗМІ. Вуаля! Максимальне охоплення. Здебільшого, що чіпляло українців і грало на руку Кремлю, легендарний наратив, який Росія всуває і сьогодні – сорти українців. Люди старшого покоління згадають тодішні плакати з поділом України. І важливе питання – чи хочете ви бути третім сортом? На цьому фоні, за наказом Кремля, політтехнологи починають розганяти чутки про початок громадянської війни. Це мала бути провокація Путіна, щоб роз'єднати Україну. Масові агітаційні матеріали знаходять і в церквах Московського патріархату. А як ми з вами знаємо, за 20 років ситуація особливо не змінилась. До речі, батько цієї дези про сорти українців – Тимофій Сергєєв, один із четвірки. Що цікаво, цей персонаж прославився і у 2022 році. У день звільнення Бучі він викладає пост під назвою «Що Росія має зробити з Україною?» із головною цитатою про народну масу неонацистів. Або ось іще одна цитата про українізм. До слова про неонацизм. Цю ідею росіяни зародили теж у 2004 році. Восени в одній із донецьких друкарень знаходять масові листівки з офіційною символікою та написом «Обережно! Фашизм!». Але чому саме фашизм? Тут все просто. Це був найлегший шлях для Кремля, який до того десятиліттями вибудовував образ усіх борців за незалежність України як прибічників, фашистів та нацистів. Кульмінацією чорної дези стала організація маршу «Унаунсо» у Києві влітку 2004 року. Тоді кількадесят учасників приносили символіку СС та зигували у центрі столиці. Очолював марш Едуард Коваленко і був проросійським колаборантом. За завданням Кремля він мав збирати людей по Києву, викрикувати нацистські гасла, робити інші провокації для того, щоб потрапити на відео чи фото, а потім це все розліталося по світу. Особливо за допомогою російських ЗМІ, які в ті часи дивилися і багато українців на Сході, і Півдні. Після 2014-го він перейшов на бік проросійських терористів на тимчасово окупованих територіях. У 2017 році його спіймали і посадили на 5 років до української в'язниці. Але його обміняли на українських полонених. Той рік в Україні було обкатано багато чорних технологій.
Але коли дивишся на це через 20 років, розумієш, яким це було випробовуванням для молодої країни, яка буквально пару років тому вирвалась з Радянського Союзу. Нас роздирала корупція, економічні проблеми, але найбільшим ворогом все ж таки була і залишається Росія. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на Online.ua. Також ви можете підтримати нас донатами за посиланням під цим відео, аби ми виборювали нашу свободу і незалежність на інформаційному фронті. Разом до перемоги!